Затримання Гримчака і його спільника. Силовики повідомили деталі спецоперації трьох відомств. Стрілянина у Філадельфії. Рейд проти наркоторгівців перетворився на поліцейський бойовик. Потрійний дубль американська гімнастка змусила засумніватися в законах фізики. Про все це поговоримо у найближчі півгодини. В ефірі новини на Інтері. Я, Ольга Торнер. Вітаю. Підозрювані Юрій Гримчак та його особистий помічник перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Наразі слідчі вирішують питання щодо обрання їм запобіжного заходу, повідомив речник Генпрокуратури Андрій Лисенко. Заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та його помічника силовики схопили напередодні ввечері. Обох підозрюють у шахрайстві та хабарництві. За словами генпрокурора Юрія Луценка, вони вимагали у підприємця понад $1 мільйон. За це обіцяли вплинути на чиновників Мінкульту та рішення суддів щодо погодження будівництва. Спецоперацію, яка тривала понад місяць, розробляли і проводили спільно ГПУ, СБУ та НАБУ. Здирників затримали під час одержання першої частини так званої винагороди у $480 тисяч. Тим часом у Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій заявили, затримання Гримчака не пов'язано з його посадовою діяльністю, а його спільник не є працівником відомства. Причетність своїх працівників до справи Гримчака заперечують і у Міністерстві культури. Будь-які звинувачення щодо зловживань у питань містобудування там назвали безпідставними. Мовляв, з 1 січня цього року відомство не погоджує будівництво на території історично населених місць, у тому числі Києва. На Донбасі знову втрати в українському війську. Один армієць загинув унаслідок ворожих обстрілів. Попередньої доби супротивник 13 разів атакував позиції об'єднаних сил. Окупанти накривали вогнем укріплення ЗСУ з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Біля Новолуганського і Зайцевого били із заборонених Мінськими угодами мінометів. Неспокійно було також біля Пісків, Лебединського та Гнутового. Арсенал боєприпасів виявили на Житомирщині. Сховок облаштували в лісосмузі за кількадесят метрів від паркану військової частини. Правоохоронці знайшли 2 прикопані ящики, там було 40 гранат, та запали до них. Попередньо їх привезли бійці з Донбасу. На справжній голівудський бойовик перетворився пересічний рейд проти наркоторгівців у Філадельфії. Озброєний чоловік раптово відкрив хаотичний вогонь по правоохоронцях, поранив 6 та кількох узяв у заручники. Як копи визволяли колег, дивіться далі. Коли поліцейські вирушали на обшуки житла наркоторгівців на півночі Філадельфії, вони й гадки не мали, чим обернеться їхня спецоперація. Під час рейду двері помешкання раптово відчинилися, і на порозі став озброєний чоловік і розпочав стріляти. Офіцери відкрили вогонь у відповідь, та деякі вже дістали поранень. Силовики тікали з оселі через вікна. Стрілець забарикадувався всередині, захопив кількох копів у заручники і обстрілював поліцейських на вулиці. Сотня пострілів, так, я чула, долинали он звідти. Ми намагаємося говорити з цим чоловіком, переконати його закінчити все мирно. Намагаємося вплинути на нього через родину, але поки що марно. Облога тривала кілька годин. Нарешті стрілець відпустив бранців, а за деякий час 34-річний місцевий житель здався. Раніше він уже був засуджений за торгівлю наркотиками. Цього разу від випущених ним куль постраждали 6 офіцерів. Усі потерпілі в стабільному стані, у них різні поранення. В одного офіцера нетяжка травма голови, є кульові ушкодження рук та корпусу, але загрози життю немає. Тепер правоохоронці вивчають арсенал нападника та визначають його походження. Цей інцидент знову підняв хвилю дискусій щодо обмеження вільного володіння зброєю у Сполучених Штатах. Наші офіцери заслуговують захисту, а не того, щоб їх годинами обстрілював хлопець із необмеженим запасом зброї та куль. Це жахливо. Треба щось робити з цим уже негайно. Асоціація власників зброї має потужне лобі в американській політиці. Однак на тлі хвилі масових розстрілів, що накрила Сполучені Штати, за останні кілька років йому протистоїть широка громадська кампанія. Суспільство вимагає обмежити продаж принаймні автоматичних гвинтівок. Тільки від початку серпня у 2 масових вбивствах у різних кінцях США загинули понад 3 десятки людей. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Москва створює гіперзвукову зброю на основі викрадених у США технологій. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон. Так він прокоментував вибух на полігоні під Сєвєродзвінськом 8 серпня під час випробувань реактивної установки з ізотопним джерелом живлення. Тоді загинуло 5 працівників Росатому, а радіаційний фон у регіоні перевищив норму в 16 разів. За словами Болтона, цей інцидент свідчить про те, що Москва працює над новими розробками ядерної зброї. Я не можу говорити всього, що знаю. Вочевидь, у росіян щось пішло не так. Але це показує, що хоча їхня економіка приблизно дорівнює нідерландській, федерація й далі витрачає чимало на оборону. Хоче не тільки модернізувати свій ядерний арсенал, а й створити нові гіперзвукові носії ракети, багато в чому вкрадені з американських технологій. Пасажирський літак «Москва-Сімферополь» аварійно сів на поле у Підмосков'ї. На борту перебувало 234 людини. Постраждалих 23, серед них 5 дітей. Тяжких травм немає. Під час набирання висоти лайнер зіткнувся зі зграєю птахів. Обидва двигуни вимкнулися, один загорівся. Приземлився екіпаж без випущеного шасі за кілометр від злітної смуги аеропорту Жуковський. На Черкащині 2 доби горить сміттєзвалище поблизу села Вергуни. За лічені години вогонь охопив частину прилеглого поля. Пожежникам вдалося зупинити полум'я, тож воно не встигло перекинутися на ліс. Наразі гасять поодинокі осередки вже на самому звалищі. За попередніми даними, пожежу спричинило необережне поводження з вогнем. Одразу 5 регіонів на заході і півночі України оговтуються після злив із градом та буревіями. Без світла кількасот населених пунктів. Найбільше збитків негода наробила на Буковині. Звідти сюжет Ольги Поломарюк. Першу пустився дощ, а тоді й град. Крижані кулі завбільшки з куряче яйце трощили усе на своєму шляху. Найбільше постраждав райцентр Сторожинець. Дивіться, як шифер пробило, як геть насквозь. Потрощені вікна та дахи, знищена городина, побиті автомобілі. Усього за 20 хвилин негода наробила чималого лиха. Будинок Аркадія Чернієвича, наче після бомбардування, замість даху – брезент. Це стихія, що за пару минут і все перевернуло догори дно. Все одно діра. Все решето. Хата, стайня, стодола і вся вулиця. Не лише мене, що... Чи не найбільше постраждала місцева школа? Повибивало шибки, потрощило дах. У класах почала обвалюватися стеля. Шкільне приладдя та меблі рятували всім містом. Знищена покрівля старого корпусу і знищена покрівля їдальні. Оскільки замокли стелі, значить, потребує заміна гіпсокартонів стель. Підлоги не постраждали. В Сторожинці пошкоджено 1500 домогосподарств, районна лікарня, школа та дитсадки, меблева фабрика. Збитки оцінюють в десятки мільйонів гривень. Приблизно 25 мільйонів тільки треба на державні установи, бюджетні установи. І біля 60 мільйонів – це збитки людям. Проводимо обстеження. Сьогодні думаємо, можливості у нас дуже малі. Тому що резервний фонд 100 тисяч, а 25 мільйонів на бюджеті установи. Гроші на ліквідацію наслідків стихії нині шукають і обласні чиновники. Якщо їх не знайдуть, 1 вересня діти не зможуть піти в школу. Синоптики ж попереджають, за кілька днів негода повернеться. Ольга Поломарюк, Ігор Рига, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Апеляційний суд не задовольнив скаргу Олени Зайцевої та Геннадія Дронова, учасників резонансного ДТП, і залишив чинним вирок по 10 років ув'язнення. Нагадаю, аварія, в якій загинуло 6 людей, сталася поза торік у Харкові. Докладніше Світлана Шекера. На засіданні апеляційного суду адвокатка Олени Зайцевої просить для своєї підопічної замінити 10 років ув'язнення 5-річним випробувальним терміном. Фактично, за рахуванням 2 років вже проведених у СІЗО, це означає випустити на волю, що неабияк обурює постраждалих. Цей чоловік має бути наказаний за свій поступок. А не, як говорить її адвокати, починають з того, що вона всього лише перевищила швидкість. Ну, тоді можна сказати, що я всього лише лишилась нормальної життя своєї сестри, свого мужа. Другий водій Геннадій Дронов, який стартував на жовте світло і зіштовхнувся з «Лексусом» Зайцевої, повторює – він невинний. Ви так само вважаєте себе невинуватим в аварії? Так само. Через 5 годин розгляду колегія суддів зачитує вирок. Колегія суддів постановила апеляційні скарги захисника адвоката Переполиці та обвинуваченої Зайцевої залишити без задоволення. Апеляційну скаргу захисника адвоката Плетньової задовольнити частково. Це означає, що вирок Київського суду Харкова лишився без змін. Зайцева і Дронов проведуть по 10 років у колонії. А призначені компенсації потерпілим сплатять порівну. Це максимальна міра покарання за цією статтею. Сподіваємося, що таке рішення суду принесе хоча б якесь маленьке полегшення сім'ям загиблих. Засуджені реагують на вирок по-різному. Ні я, ні мої адвокати цього справедливого суду не бачили. Адвокат прийде, ми определимося, що далі робити, але, скоріше всього, будемо далі рухатися. Чи задоволені ви рішенням суду? Чи будете оскаржувати? Адвокат Геннадія Дронова заявив, що подаватиме касаційну скаргу. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. Канал контрабанди наркотиків викрили в Херсоні. В лабораторії спритники виготовляли психотропи, щоб потім відправити їх за кордон. Під час трусу вилучили амфетамін, прекурсори, а також обладнання для вироблення наркоречовин. Тепер долю ділків вирішуватиме суд. Піти до школи або дитячого садочка цього навчального року зможуть лише щеплені діти. Невакцинованим пропонують дистанційну форму навчання. Освітні заклади мають повне право вимагати від батьків довідку про щеплення. Передусім у Мінохорони здоров'я радять імунізувати малюків від кору, адже кількість інфікованих в Україні невпинно зростає. Число недужих на цю хворобу подвоїлося порівняно з минулим роком. Шириться кір і в столиці. За даними київської влади, цього року захворіли вже понад 5 тисяч людей. І більшість із них – дорослі. Це найвищий рівень захворюваності за всі роки незалежності. Причина єдина – відмова від щеплень. Ситуацію досліджував Руслан Сміщук. У Києві наймасштабніший спалах кору за всі роки незалежності. У департаменті охорони здоров'я столичної мерії б'ють на сполох. За 6 місяців зареєстровано більше 5 тисяч хворих на кір. І це втричі більше за аналогічний період 2018 року. 3 тисячі – це дорослі, і більше 50% були госпіталізовані. Тобто ми говоримо не про сумну статистику, а реальну загрозу. Кір вважають дитячою хворобою, утім останнім часом недуг дедалі частіше підхоплюють і дорослі. Цьогоріч уже навіть є 2 смертельні випадки в столиці. Ми стикаємося з тією ситуацією, що хворіють дорослі люди. І хворіють люди дорослі від молодих людей до самого пожилого і похилого віку. Те, чого раніше ми не могли бачити, і те, чого взагалі теоретично не повинно бути. А ми на практиці це бачимо. Реально бачимо, хворіє дуже багато людей – 30-річних, 40-річних і навіть 60-70-річних. Те, чого не повинно теоретично бути. Все це в зв'язку з дефектом вакцинації. Врятувати і дітей, і дорослих може тотальна вакцинація. Вона безплатна. Однак тим дорослим, які колись вже робили щеплення, радять здати аналіз крові на вміст антитіл, оскільки немає гарантії, що попередня вакцина ще діє. Потрібно все-таки визначитися з наявністю антитіл. Хворіла людина чи не хворіла, вакцинована чи не вакцинована, чи має вона якийсь імунітет проти цього захворювання. Але як би там не було, все рівно раз в 10 років кожна доросла людина повинна поновляти цю вакцинацію. Тобто проходить ще раз ревакцинацію раз в 10 років. Проте на відміну від безплатних вакцин, аналіз крові на вміст антитіл роблять лише приватні лабораторії. За гроші. Руслан Сміщук, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер». Львівські медики провели унікальну операцію. У новонародженої дівчинки видалили пухлину вагою майже в половину маси її тіла. Про непросту роботу хірургів розповість Христина Гащенко. Про пухлину в донечки Леся дізналася ще на 4-му місяці вагітності. Спочатку медики встановили діагноз грижа хребта. Потім з'ясували в дитини крижово-куприкова тератома. Відчувалося, що щось мене підпирає там зі середини. Я так не знала ще нічого, але вже на УЗІ, коли обстежували, то сказали, що іменно тут та гуля. Дівчинка народилася на 38-му тижні вагітності. Лікарі провели кесарів розтин, а вже на 3-й день 5 медиків прооперували немовля у міській дитячій клінічній лікарні. Це дуже складна операція для дитини, тому що харчові судини – це є судини, які сильно кровоточать. Кожна крапля крові і втрата її для дитини є дуже важливою. І є ризики кровотечі, є ризики пошкодження нервових закінчень, вона йде поряд з прямою кишкою, з іншими важливими для дитини органами. Операція минула успішно. Після неї вага дівчинки становила 1 кілограм 900 грамів. Медики запевнили, дитина здорова і згодом зможе ходити. А зараз вже улибається, вже добре, її вже зажила ранка, шви вчора зняли, і вона вже може навіть на спинці трошки лежати. Львівська дитяча клінічна лікарня єдина на Західній Україні, де за рік оперують майже 60 новонароджених. Медики пройшли спеціальне стажування в закордонних клініках. Ці операції, вони є для наших пацієнтів безкоштовні. Єдине, звичайно, що матеріальний ресурс і ті кошти, які виділяються на медикаментозне забезпечення чи розхідні матеріали, вони не можуть повністю забезпечити такі дороговартісні операції. Наразі результати аналізів дитини хороші, малеча на грудному вигодовуванні. Має відмінний апетит і вже встигла набрати 700 грамів. Додаткового лікування Каміла не потребує, тож лікарі лише спостерігають за малям. Додому обіцяють виписати уже наприкінці тижня. Христина Гащенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. В Індії 270 людей стали жертвами повеней та сувів ґрунту. Ще 1 мільйон осіб змушені були покинути свої домівки. Таке лихо в країну принесли потужні мусонні зливи, що вирують від початку місяця. Найбільше постраждали південні і західні штати. Там зруйновані поселення та дороги, а врожай знищений. Місцева влада готується до ще більших підтоплень, поза як негода не вщухатиме принаймні кілька днів. Грецький уряд закликає посилити координацію європейських країн у боротьбі з лісовими пожежами. Місцеві рятувальники третій день долають масштабне займання на острові Евбея. До гасіння залучили авіацію. Літаки на допомогу вогнеборцям відрядили також Італія та Хорватія. Цьогоріч через аномальне спекотне літо від лісових пожеж, окрім Греції, вже постраждали Іспанія, Португалія та Німеччина. Ми знаємо, що лісові пожежі залишаться частиною нашого повсякденного життя, оскільки на півдні Європи помітні кліматичні зміни. Ось чому слід посилювати захисні механізми євроспільноти. Це допоможе покращити координацію дій у разі таких інцидентів, які нині в Греції. Український параолімпієць встановив світовий рекорд. Олег Іваненко підкорив Ла-Манш лише за допомогою рук. Він безупину проплив 62 кілометри за 18 годин. Як спортсмен готувався до дистанції та що його чекало біля британських берегів, розкаже Катерина Сривкова. Броварчанин Олег Іваненко майже 25 років пересувається на інвалідному візку. Чоловік з дитинства професійно займається спортом, та в юності невдалий стрибок у річку ледь не позбавив його життя. Я до тої глибокої річки не дострибнув якісь метри і дуже сильно тоді з великого розбігу головою вдарився в пісок. Під ранок мене рибаки виловлювали сітями. Бо повна нерухомість була. Наслідки падіння – важка травма шиї та повна нерухомість протягом 7 років. Та попри це Олег вже переплив Босфор, подолав дистанцію «Айронмен», а нещодавно ще й підкорив Ла-Манш. Біля британських берегів він зробив понад 100 тисяч грибків поспіль. І все це лише за допомогою рук. Ноги нам не потрібні, такі зайві. Спортсмен подолав 62 кілометри за 18 годин. Це майже вдвічі більше за ширину протоки Ла-Манш у найвужчому місті. Стільки довелося проплисти через сильний вітер, хвилі та течію, яка зносила з курсу. Я замерзав так, що передати вам неможливо. Як перший раз, коли тренер пригнув до мене в воду і намагався мене погодувати, настільки йому було холодно, що він пляшкою з рідиною, цією сумішю, не мог потрапити мені до рота. Під час запливу над параолімпійцем постійно тримали український прапор. Я підгрібав лише під прапор, іначе просто дезорієнтація, особливо вночі, тотальна. Ти не розумієш, куди ти пливеш, ніяких берегів не видно. Перше відчуття, коли мене витягли на корабель, отак от просто в костюмі положили прямо на палубу, і моя відповідь досить. Всього досить. 20 годин я ще нагрівався. Готувався до дистанції протягом 3 років двічі на день, переважно на спеціальному ручному триколісному велосипеді. Інколи тренування на ній відбуваються по 10, по 12, по 30 годин. А лише на витривалість. Це історія про витривалість. Так о, собі оце все відбувається. Ну і ця група м'язів, яка необхідна, вона фактично тренується. Наразі спортсмен не припиняє тренувань, вже починає готуватися до наступної неймовірної подорожі. Планує стати учасником японської космічної експедиції. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». Через Атлантику на яхті самотужки вирушила 16-річна шведська екоактивістка Грета Тунберг. Вона започаткувала акцію «П'ятниця заради майбутнього», коли школярі замість занять ідуть на мітинги через бездіяльність влади щодо захисту довкілля. Дівчина планує за 2 тижні дістатися з Англії до Нью-Йорка, щоб там взяти участь у кліматичному саміті ООН. Яхта обладнана сонячними панелями та підводними електротурбінами. На облавку ані душу, ані туалету. З харчів лише заморожений сухий пайок. Я не вказую нікому, що робити. Я вирушаю в тур, бо так мені хочеться. Небагатьом випадає така нагода, тож я мушу нею скористатися. Мене не цікавить критика, мене лише хвилює, чи зможемо ми чимось зарадити і чи люди при владі реагуватимуть належними діями. Найкрасивішим парком у світі визнано зелену оазу Чапульте-Пек у Мехіко. Головний приз щорічного конкурсу мексиканській перлині ландшафтного мистецтва присудила Міжнародна асоціація. Історія Чапульте-Пек нараховує 8 століть. Це найстаріший парк у Латинській Америці. На його території розташовані палаци давніх правителів, мальовничі алеї, штучні озера, водограї, човнова станція та зоопарк. Для мексиканців це культове місце, що зберігає душу та пам'ять народу. Щороку його відвідують близько 2 мільйонів туристів. Вулиці Праги наповнилися звуками ручних органів. Чеська столиця прийняла європейський фестиваль катеринщиків. Хто приїхав та що грали, знає Ольга Жидецька. Класичні твори Моцарта, запальні хіти Абби чи танець маленьких каченят. І навіть усе це одночасно можна було почути в середмісті Праги. На щорічний фестиваль катеринщиків з'їхалися музиканти із 7 країн Європи – Німеччини, Словаччини, Австрії, Польщі, Словенії, Франції та Чехії. У кожного свій неповторний стиль. Чудернацький інструмент, котрий сам грає завдяки перфорованій стрічці і зашифрованою мелодією, винайшли в Східній Азії в 16 столітті. І лише за 200 років ручні органи заполонили Європу. Катеринки за часів Австро-Угорщини держава задарма роздавала ветеранам війн, щоб вони могли бодай чимось заробляти на життя. Грати на цьому інструменті нескладно. Завдяки йому, приміром, навіть скалічені люди могли працювати, замість жебракувати на вулицях. Та катеринка гідна не лише розважати гульвіс на ярмаркових майданах, стверджує шанувальник інструмента. Під склепінням барочного храму ручний роган звучить не гірше, ніж його важкий стаціонарний родич. Концерт духовної музики провів уродженець Лейпцига Йоахім Петцольд. Свою першу катеринку він знайшов на горищі. До того її використовували як ємність для пива. Я завжди захоплювався механічними інструментами, однак я занадто ледащий, щоб вчитися грати на чомусь. Тому катеринка для мене ідеальний вибір. Той день у 69-му році змінив моє життя. А ось погляньте, це сувій перфорованого паперу. Уся музика на ньому. Я постійно кажу молоді, це попередник комп'ютера, а вони не вірять. Нотні аркуші для ручних органів коштують недешево – близько сотні євро за комплект. А деякі катеринки – справжній витвір мистецтва з кучерявим різьбленим мережем та цілими ляльковими театрами, що витанцьовують під музику. Цьогоріч фестиваль тривав лише 1 день, та надалі організатори планують зробити його значно масштабнішим. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Італійський астронавт став першим діджеєм, що зіграв електронний трек на орбіті. Свій діджей-сет Лука Пармітану влаштував для пасажирів круїзного лайнера в Середземному морі. Його виступ із МКС транслювали на великий екран на палубі корабля. Якість звуку була відмінною. А музикант, скориставшись перевагами невагомості, потішив глядачів ще й трюками, недоступними земним виконавцям. Американська гімнастка змусила соцмережі засумніватися в законах фізики. 22-річна Симона Байлс на чемпіонаті в Міссурі перша серед жінок виконала надскладний елемент – потрійний дубль. Сповільнений запис її стрибка шириться в інтернеті. Здебільшого користувачі жартують, що дівчині вдалося подолати земне тяжіння чи застосувати магію. Байлс – 4-разова олімпійська чемпіонка і 14-разова чемпіонка світу. У світі немає нічого неможливого, вірте в себе і завжди рухайтесь вперед. Наша команда вже працює над наступним випуском новин. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.